тричі на тиждень вона викладає для дітей рукоділля і отримує за це 10 тисяч гривень на місяць. Катерина Сичова, жителька села Михайло Лукашеве, розповідає, взяла участь у програмі «Гроші за роботу». Воно трошки важкувато, коли спершу, але потім набивається рука і все вже легше виходить. Жінка ділиться. Самотужка виховує сина з інвалідністю. Знайти роботу їй складно, адже потрібно постійно бути поруч із дитиною. Ту, що я дивилася, буду дуже далеко в Запоріжжі, але мені треба бути більше з дитиною, бо він лишається в Вальнянську, щоб його довозити. І вирішила, тим паче на літо. Такий варіант дуже на мене зацікавив. У нього затримка мовного розвитку і з психологічним розвитком. Саме рукоділлям Катерина понад 10 років і заробляє на життя. Втім, каже, цих грошей родині не вистачає. Тому жінка долучилася до ініціативи одного з благодійних фондів. Працевлаштувалася на суспільно-корисні роботи, в рамках якої нині організовує дозвілля для дітей. Вивчаємо історію для початку. Як це воно виглядає? Є журнали, книжки, по яких можна показати, що саме вони вибирають, щоб було їм цікаво. Прочитала в каналі, що можна вишивати. Я дуже захотіла, тому вирішила сюди прийти. Я дуже хочу почати вишивати з бісеру, а також вишивала з хрестика. Мені це подобається. Затягує цей процес надовго, тому це робити прикольно. Програма передбачає працевлаштування на 3 місяці як вимушених переселенців, так і жителів прифронтових громад області, розповідає соціальна працівниця благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» Тетяна Сергеєва. Це можуть бути люди з інвалідністю, батьки з багатодітних родин, одинокі мами, опікуни-піклувальники, особи старше 50 років, але не пенсіонери, які втратили роботу і не мають гроші для організації життєдіяльності. За словами Тетяни, тимчасову роботу в рамках програми знайшли вже 75 людей. Працюють соціальними працівниками, які доглядають за особами похилого віку, одинокими особами похилого віку, працюють прибиральниками території, працюють організаторами дитячого дозвілля, працюють художниками. Ми працевлаштовуємо за умови програми офіційно, за договором, тому заробітна плата на некваліфіковану працю складає 8670 гривень. Кваліфікована праця оплачується 12200 гривень. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.